Знайшов я поблизу своєї стояночки велике вітроломне дерево, наріжу собі дров, грубих таких, щоб мені цілу ніч горіли. Ось по факту моя стояночка. А ось це дерево. Тут дров хватить на цілу ніч, то й більше. Ну що, розділив я це дерево. Розкрижував його. Так. Спасибо баті за нову ножовку і за наточений, як лезвія бритви, топор. Такий от лісний фітнес. Воркаут в Карпатах. Попробую зробити таежний костер Надія в Карпатах. Ну, затащив я одне бревно, те, що середнє було, друге по величині. Все-таки попробую зараз взяти оце бревно, щоб було саме найбільше. Попробую його зараз перекантувати, закатити до себе на стоянку. Ось такий урожай я зібрав в себе на огороді за півгодинки. Згадав я, що батя дав мені шнурок, вирішив я поміняти стратегію. Можна, звісно, вирубати кусти, але я не вандал. Да, я трошки їх поламаю, якби вони хрустять під тяжістю цього брівна. Ну,
але що вони відійдуть і будуть рости далі. А якщо я вирубую зараз тропу тут, то не факт, що вони відростуть так швидко. Бревно на кілограм 120-140 має. Бо сотку я на ізі піднімаю так, на станові. А тут я з одного боку тільки піднімаю, по факту, кілограм 80, даже. 70-80, да. Воно компенсується, якраз вийде. Сюди маса уходить трошки, якби. Виходить десь... По факту, я тяну 80 кілограм, а 40, якби, впирається в землю. Отак. Пробував вірьовкою, трошки тяжеловато вірьовкою. Ну, зараз останні точки дороги. Сіла батарея, в мене виключився телефон. Що я ще не договорив. З цієї сторони його легше нести. З тої тяжче, бо та сторона нижче до пенька. Ближче до пенька, якби йде. І вона тяжче, її тяжче нести. А з цієї сторони легше. Я старався якби так нести, щоб розвертати наполовину тільки і нести все одно цією стороною, отам по лісу. А вже тут по черніці то вже не вийде, бо я сильно поламаю її. Мені лучше менше черніки поламати. Таке, ну, в общем, я його сюди притащив. Це теж тут є вже бревно. Зараз я хочу, не знаю, як вийде, звісно, чи ні. Отут, оцей горб, він тут був такий. Я зараз підготовлю яму таку, викопаю трохи сокирою. І має бути, ну, хоча б отут, щоб було, бо буде дуже жарко. Дуже буде жарко. Це ж тайожний костер все-таки, його зимою в мінус 40 ставлять. Таке. Ладно, я, короче, починаю рити яму. Так, ну вирівняв я площадку для Надюхи. Ось так от. Трохи зайняло це, звісно, времени. Я на часи не дивився, чесно. Ну, годину точно зайняло. Ну, якщо робити десь на рівній площадці, то не треба, якби. А я вибрав таку, бачите, вже стоянку. Вже братися не хотів, то думаю, краще викупаю. Ну, таке от. Зараз перетащу брьовна. Так, погнали. Надо было бы отбить. Я ще заб'ю колушки. Алло, да, що там? Кажи быстро. Бо я зараз костер хочу розвести один там. Пока время, хочу снять еще видео. Все.
Опа. Не падать. Так, тепер треба надрубати, щоб легше горіло, коротше. Де сокира? Я тут. Распалюю на дню, накидываю мелких веток сейчас, трошки углей там создать. Я то пробовал накидать со своего костра угли, але что-то не разгорается. Сейчас я трошки создам там углей и тогда перекину верхнее бревно. Треба аккуратно, конечно. Постепенно поскидать, багато зразу не можна, бо ця ёлка, наверное, вітром не подув, да не загорілася. Треба прижимати трошки. Не таке високе поле у мене було. Думаю, зараз оце прогорить, я ще грубчик накидаю. Воно ще прогорить, поздасть углі, а тоді я накрию його зверху тим другим бревном, третім бревном. Думаю, буде нормально. О, на відео супер виглядає. Головне, щоб от температури черніка не загорілася ночі. Ну я обсиплю землею її, напевно. Зараз буду бачити, як воно вийде. Ну колоди в мене здорові, звісно. Можна було і менше. Ну які були, такі і взяв. Таким костром мінус 40, блядь, тазі. Я буду плюс 20 загорати. Бревно охватывается огнем. Костер навья в зиму, сніг, дождь горить. Главное распалить. Буде горіти. Я то знаю, що воно мене за ночь
не обгорить, по-любому. Я засыплю його землею. Завтра днем. Так. Це занадто великий огонь, щоб поправити. Вже тепло. Може навіть третє бревно не треба ложити. Може і так буде нормально. Взагалі на дю треба далі ставити. Ну так як в мене вже тут стоянка була, то я вже так зроблю, як є. Ох, який жар такий йде, блін, капець. Надюха греет. Ну, не совсем стандартно эта надюха, но... Яка є? Перший раз я спробую. Блін, як в сауні, коротше. Ого, яким пішов туди на скірничку, треба акуратно. Нічого, я вчора розпалював цей огонь, нижній. Теж був високий поначалу, а потім... В крайнем случае земля будет спать. Треба грубших веток. Ну что, моя надія разгорается. Уже бревна взялись углями. Уже є углі. Вон, бачите, якщо видно. Так от вона виглядить. Класно. Взагалі шикарно. Я ж сам не ожидав, що так вийде. Бачите, як углі пішли. Супер. Считав я кольця, скільки цьому дереву років. Коротше, приблизно під 40. Там плюс-мінус. Ну, десь 38, отак от. Жаровня. Зараз, мабуть, приготую щось поїсти на ній. Чи може спочатку положити брівно, подивитися, як воно буде горіти, а тоді перекидати не хочеться, бо воно тяжоле. Ну, зараз я подумаю. Так, ну, пройшло хвилин 20-25, як я вложив верхнє брівно. Якщо я його зняв, нижнє то нормально прогоріли. Ну і верхні нормально. Отут тільки великий перепад трохи в мене вийшов. Нічого. Ну що, поставив я воду на рис. Я закипаю. Саме що цікаво, да? Коли сидиш отут в себе на лежбищі, то дим іде, коротше, вище тебе. Коли вже встаєш, то тоді в лице, або він просто в сторону йде. Тобто все по технології, так як має бути. Так от. Розгорається сміна діва. Коротше, накрив я надюху поки, забрав воду. Хай трошки бревно погорить, подожду. Я не голодний ще. Черніку їв недавно з сгущенкою. Там знизу просто ще веточки, дрова. Вони туди перегорять, брівно ляже. Буде нормально. А тоді відсуну. Хай трошки брівно це схватиться, бо я переживаю, щоб нижні брівна не сильно вигоріли. Бо в ідеалі має горіти більше верхнє брівно, а не нижнє.
Так як зверху немає чому горіти, то горять нижні бревна. Хай верхня трошки погорить. Так, я проконтролюю з тої сторони, щас піду. Щоб нічого не загорілося лишнього. Якщо то буду землею засипати. Вроді нормально. Тут я зазор ставив нормальний. Ну, більш-менш. Хоча воно, мені здається, по-любому чуть-чуть десь зацепиться щось. Треба буде акуратно робити. Ну, блін, горить серйозно. Там просто воздушна прослойка велика. Блять, що за НАТО? Ну от, уже по всій площині горить. Я бачу, тут от щось краю тільки ще не до кінця. І там в кінці не до кінця. Тобто я переживав, там посередині сильний огонь був, але нічого, він вже утихомирився. Зараз і там утихомириться. Бо в ідеалі воно має горіти тільки всередині, зверху горіти немає. Ну, гріє капітально. Так, ну пройшло хвилин 20-25, як я вложив верхнє брівно. Що я його зняв. Нижнє то нормально прогоріло, ну і верхнє нормально. Отут тільки великий перепад трохи в мене вийшов. Нічого. Ну, приготовив я рис з бичками консервованими. Надія горить. Не так, як, звісно, би хотілося, що то воно з цієї сторони більше горить, з тої менше. Видно, треба... Я цей угол підняв чуть-чуть, якщо видно. Але, мабуть, мало, треба ще підняти. Ще вище. А то цей скоро геть згорить. Взяв я, посунув, коротше, її трошки з того краю на цей, щоб однаково було. Всунув з цієї сторони трошки більше. Потім ще відсунув. То почало розгоратися сильніше. Мені то важливо, щоб не тільки знизу горіло, а не зверху. Воно зараз кору трохи присмалить. Просто звідти вітер ще піддуває більше. О, хорошо пішло. Пішло далі, продвигається потихеньку. Ну, та сторона, звісно, все одно лучше горить. Ліва. Так от. Коротше, 12:40 зараз. Ліг я спати. Надія сильно диміла. Не знав, що робити, якби. Методом проб і ошибок. Я її, коротше, розвернув трошки. Не знаю, чи видно. Одну сторону, та, що лучше горіла, вона, якби, більше горить. А та, туди далі розвернута. І її, якби, піддуває так знизу. Дим уходить якось в бік і через мене. Но не на мене. А то так валив на мене, що я не знав, що робити, я вже хотів її тушити. Думаю, вже зараз візьму землі да засиплю. Бо невозможно було сидіти. Такі от. Друга зараз проблема. Це, щоб вона ночі на мене не покотилася. Я забив штиря. Там і так я забив по одному штирю, щоб ця перша не покотилася. Але можеш і верхня покотитися. Забив штиря, ну не знаю, що він, чи поможе, чи ні, ну, будемо бачити. Буду просинатися час від часу, контролювати ситуацію. Добре, все, тоді я спати. Драніч. Добрий ранок. Ну, моя Надія, якби, горить ще досі. Я її ночі розвернув, бо це сильно диміло, якби. Ну, вона і зараз сильно димить. Ну от що здає сталося. Тобто тепло не давало нормально, тільки що диму багато було. Це все зв'язано з тим, що воно на склоні. Так, ну, засипав я Надію
землею години так 2,5 назад. Нічого не димить, нічого не горить, все нормально. Ну, а я пішов далі.